Одне з головних питань зараз – опалювальний сезон. Ми всі розуміємо, він буде важким. Зі своєї сторони робимо всі необхідні заходи з підготовки інфраструктури міста. Також маємо план на випадок надзвичайних ситуацій. Добрі новини ви вже знаєте. Президент України сказав, що тарифи для населення не зростатимуть. Наразі ми проводимо поточний ремонт теплової мережі по Олександрівському проспекту, який було збудовано та введено в експлуатацію майже півсторіччя тому, у 1973 році. За весь цей час тут не було проведено жодного капітального ремонту. Ця мережа відпрацювала вже два експлуатаційних сроки. Тривають роботи з реконструкцією Олександрівського проспекту. Нагадаємо, що перший етап реконструкції розпочато було минулого року від Старобазарного скверу до вулиці Троїцька. Цього року ми виконуємо не менш значну частину від Троїцької до вулиці Єврейської. Це дасть змогу нам поліпшити якість теплопостачання 80 житлових будинків, які підключені до цієї магістралі, також 5 шкіл і, найголовніше, 5-ту лікарню, яка також отримує теплоносії від цієї магістралі.